Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 23 липня серія бавовни стрясла авіабази РФ у Криму, після чого почалася масована евакуація. З першої ночі до 6 ранку лунає бавовна. Так звані ВКС РФ почали термінове перебазування літаків з авіаційних баз в окупованому Криму після серії бавовни, яка накрила півострів та зачепила авіабазу Саке та Гвардійське. За повідомленнями головного управління розвідки Міністерства оборони України, рашисти за останній час перекинули відзнищувачі на фронтові бомбардувальники на аеродроми на Кубані. Зокрема, 22 липня червня з аеродрому Бельбека, який ще не потрапив під бавовну, відмічено переліти трьох Су-35, 23-й винищувальний авіаполк та трьох Су-34-559-й бомбардувальний авіаполк на авіабазу поблизу населеного пункту Приморсько-Ахтарська у Краснодарському краї. Ще п'ять Су-27 або Су-30СМ, які входять до складу Кримського 38-го винищувального авіаційного полку, перебазувалися у Кримськ. Ще два Міг-31 перелетіли до Гущевська, один Міг-31 аж у Геленджика. За цим же повідомленням ГУР Міністерства оборони України, під час перельоту на одному з цих винищувачів на борту сталася поломка, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Авіабаза Качана, на якій базувалися вертольоти 318-го окремого змішаного авіаційного полку, зосередилися, здійснивши переліти по три машини К-27 на аеродрому Херсонеса на південь від Севастополя та на майданчик у самому місті. А ось одразу 8 неназваних гелікоптерів полетіли до Краснодару, що фактично унеможливо зливлює їх використання через малий бортовий радіус дії вертольотів. Про вертоліт виліт будь-якої авіації з авіабази Гвардійська ГУР Міністерства оборони України не повідомляє. Водночас перебазування авіації ворога на аеродроми, які знаходяться на двічі більшій дальності від лінії фронту, це доволі позитивна новина. По-перше, збільшується час, який рашистам необхідний для завдання ударів та швидкість реакції для виконання оперативних завдань. По-друге, збільшується кількість годин у повітрі, що призводить до стрімкого зменшення ресурсу. Третій літак повинен брати участь більше палива, що зменшує бойове навантаження. Патрушева поступово відводить війська та авіацію з Криму. Ох, і відбувається щось. Україна все частіше вражає військові цілі, порти, кораблі та літаки РФ. Це дозволяє зменшити ймовірність наступних обстрілів з боку Росії. Військовий експерт Петро Черник пояснив, чому Україні важливо завдавати ударів по аеродромах РФ та вести масштабну рейкову війну на території окупантів. У росіян завжди була проблема з якістю заліза. Виробничо ремонтні потужності повноцінними були у Севастополі і Феодосії, а в Новоросійську і інших невеликих їхніх портах воєнного значення немає якої якісної інфраструктури. Це в перспективі знижує ракетну загрозу, але не скасовує. Кожен незнищений російський корабель не зможе замінити великий десантний корабель проєкту 775. Цей конкретний Новочеркаськ, один із наймолодших, його збудували наприкінці 1980-х ще на гданських заводах за часів Варшавського договору. І підтверджена інформація, що там було поза 4000 одиниць артилерійського озброєння, ракети до БМ-21 і навіть кілька важких авіаційних бомб. Тому то все здетонувало, а замінити його вони не мають чим. І взагалі акваторія Чорного моря у частині проток Дарданели і Босфор для них закрита, треба рухатися там до пониження і обов'язково прийде точка абсолютної аніваляції їхнього флоту як такого. Але це не буде так швидко, як би нам хотілося. У частині перенесення війни на їхню територію я залишаюся палким прихильником того, що якнайчастіше і якнайбільших масштабах треба бити саме по російської залізничці на їхній території. Адже все, що довозиться в зону бойової дії, на 90% довозиться залізницею. До того ж, якнайчастіше потрібно робити удари по аеродромах усіх, які є по максимальну глибину, яку можуть досягнути безпілотники. Є декларація, що у нас вже є безпілотники з дальністю польоту до 1500 кілометрів. Хороші досягнення у цьому напрямку маємо ще з грудня минулого року. Аеродром в Енелісі, там постраждали стратегічні ракетоносці Ту-95МС і Ту-93М3. Але є один нюанс. Це все треба дуже масштабувати. Це так звана рейкова війна, коли кипіла Курська битва. Влітку 1943 року придумали рейкову війну. Тоді під Укіса було запущено понад 3600 ешелонів тодішніми радянськими партизанами, що на 70% понизило забезпечення нацистської Німеччини безпосередньо цієї ділянки фронту. Ми розуміємо, що в нас немає такої кількості партизанів, однак має місце 8-ма фізико-технічна воєнна революція, дрони в великій кількості могли б покращити цю ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!